ключі від щастя. Двері відкриті завжди, казала мати Тереза. Програма «Вітражі Слобожанщини» вітає вас в новому 2015 році. В щасливому році! Дорослі кажуть, що сніг – це вода, яка замерзла. Але діти знають, це маленькі зірочки з чарівним смаком нового року. Складно не погодитись. Річна ялинка, прикрашена іграшками ручної роботи, з'явилась на головній площі Ізюму. Всі прикраси на ній ексклюзивні, їх виготовили діти. Єлизавета М'якота аж 6 годин трудилась над гірляндою із гіпсокартону. Її роботу відзначили грамотою та солодким подарунком. Гірлянда зроблена з нявички, ёлочка поочередно, зроблена із квадратів для потолка. Марина Лісовиченко із маленькою донечкою бере участь у конкурсі прикрас для новорічної ялинки вже вдруге. Але тільки цього року їх роботу журі відзначило вперше. Ми любимо приймати участь в конкурсах. І це вже традиційний конкурс в нашому місті, тому ми з удовольствием робимо такі ігрушки і думаємо, що вони украшають нашу городську ялочку не хуже, ніж покупані. Конкурс новорічної іграшки проходить під патронатом народного депутата України Віктора Остапчука. Крім красивої новорічної ялинки та розважальних заходів, цього року на ізюмчан чекає ще один зимовий сюрприз. За підтримки Віктора Миколаєвича споруджується льодовий майданчик, на якому можна буде грати у хокей та кататися на ковзанах. «Будьте людиною, перш за все і більш за все», – підкреслював Віктор Гюго. «Не бійтеся занадто навантажити себе гуманністю». Мешканцям села Човирине, що в Вовчанському районі, потрібна допомога. Село, що було процвітаючим і заможним, сьогодні покинуте і забуте. Човирине у Вовчанському районі колись було процвітаючим і перспективним. Тут була уся інфраструктура, яка забезпечувала жителям комфортне життя. Працювали селяни переважно у господарстві, яке підпорядковувалось Інституту тваринництва Академії аграрних наук. Поголів'я одних лише овець було більше 5 тисяч. Проте вже майже 10 років як тваринництво занепало, а родючими землями нелегально користуються недобросовісні люди. Оце землю, яку засіяли, убрали, і отак от кинули. Оце 2500 гектар землі, отак от гуляє на сьогоднішній день, все, вже вона нікому не потрібна, зараз прийде тільки, почнуться весенні поліви робити, зразу почнуться хазяїва, опять хазяїва засіють, уберуть, кинуть, налоги в сільський світ ніяких, людям нічого, схватили, заробили, а ви ще хочете, так і живіть. Депутат Вовчанської райради Юрій Роздайбіда народився у Човирине, тому взявся допомагати односельчанам. Каже, зараз у них дві мрії – або щоб знайшовся для їх родючих земель добрий господар, на якого вони будуть віддано працювати, або ж нехай цю землю поділять на паї, адже замість них нею користуються невідомі їм люди. Ми ж ще не старі, нам треба, діти в нас ще є, якось треба з дітьми, щось дітям дати. Ми не можемо ні поросяти викормити, ні худоби, нічого. Жителі Човириного зверталися кілька років тому до обласних чиновників за допомогою, але ті тільки обіцянок не давали і знов закрили очі на проблеми цього села. Вони 3 рази в Волчанську прокуратуру визивали із-за того, що відпечатали тільки мою одну фамілію на одній стороні, а на другій стороні листка, люди підписувалися, ніхто не зробив цього, не розпечатали. І от мене визивали, і що ви хочете, що ви хочете. Колишні працівники дослідного господарства Човирине не тільки не можуть отримати чесно зароблений пай. Довести, що вони працювали на ньому не один десяток років, теж майже неможливо, через що у багатьох проблеми із оформленням пенсії. Люди у відчаї, більшість у Човирино – пенсіонери, а заробітку у них без землі – ніякого. Ще просто страхіття людям, які мають стаж роботи, вони не можуть взяти справку
про стаж роботи. От які працювали в господарстві, не можуть взяти справку про стаж роботи, нікому поставити ні підпис, ні де взяти бланк. Єдиний соціальний заклад, який працює у селі – школа. У ній всього 22 учні, тож вона під загрозою закриття. Селяни з болем розповідають, як усю інфраструктуру, яка була у Чувирине, розкрадають на будматеріали, знову ж таки, невідомі їм люди. Наприклад, у День Святого Миколая якісь мародери почали руйнувати клуб. Це мародерство. Хто хоче, що хоче, та й бере. Нині у селі Човирине проживає менше 200 людей. Вони щиро сподіваються, що нова влада їм допоможе. Селяни хочуть знати, кому все-таки належать їхні землі і коли вони нарешті отримають чесно зароблені паї. Зміст життя – служити людям і робити добро, казав Арістотель. Вони працюють по всьому світу, щоб підтримати тих, хто потрапив у біду. Благодійній організації Joint виповнилося 100 років. Американський єврейський об'єднаний розподільчий комітет Joint відсвяткував столітній ювілей. На святкування в останній день Хануки єврейський культурний центр «Бейдан» зібрав друзів та партнерів всесвітньо відомої благодійної організації. Сьогодні у нас останній день Хануки. І в цей день у нас взагалі всю неділю була неділя ханукальних чудес. І завершає праздник Ханука празднування століття Джойнта. Джойнт – це наш партнер, це наш організатор, друг. Ми з Джойнтом працюємо на протяжении 15 років. Сегодня здесь присутствуют те, кто своим кропотливым трудом продолжает великое дело. Ведь именно вы – главная ценность организации. За століття Joint встиг зробити багато добра по всьому світу. Довів, що є надійним партнером і помічником єврейських общин. Joint завжди там, де людям потрібна допомога. Когда в начале Первой мировой войны евреи в Эрец Исраэль, которые находились тогда в рамках Турецкой империи, нуждались в помощи, Joint был там. Когда сотни тысяч евреев в Восточной Европе в результате Первой мировой войны стали беженцами, покинули свои дома, Joint был там. Кто лучше вас, нас, знает, какой вклад Джойнта был здесь, на этой территории, на территории Советского Союза в рамках агроджойнта, когда с помощью Джойнта еврейские колонии превращались процвітаючий колхоз. Місія благодійного фонду Joint – удосконалення світу, який втратив гармонію через війни, епідемії та стихійні лиха. Заради цього об'єднуються усі небайдужі, у тому числі і соціально відповідальні представники бізнесу. Ми, як підприємці, бізнесмени, ми в цьому активно участвуємо. Помагаючи ближнім, ми формуємо середу, в якій комфортно жити. На сьогоднішній день ми, крім того, що допомагаємо переселенцям, у нас є фонд, який займається конкретно допомогою діткам з онкозаболіваннями. Сподіватися на допомогу Joint можуть не лише євреї. Комітет допомагає усім, хто опинився у біді. Це ювілей організації, яка 100 років допомагає людям. Допомагає людям по всьому світу, не тільки тут у нас, в Харкові або в Україні. Тому праздник допомоги, особливо в сьогоднішній Україні, я думаю, що це дуже важливо. Це іменно та волонтерська допомога, яка сьогодні у нас, вона прийшла к нам із Джойнта. Мусульмане Боснії, які, в общем-то, нічого общего з єврейським народом не мають, до сих пор пам'ятають ту допомогу, яку Джойнт їм оказав. Я сам, мені приходилось бути в мечеті. Це, мабуть, єдина мечеть в світі, у входу якої знаходиться, у входу якої написано, що це мечеть була построєна з допомогою єврейського народу. Привітати Joint із столітнім ювілеєм прийшли і представники від харківської влади.
адже він активно підтримує міські соціальні проекти, вивчає потреби регіону, щоб допомога була справді ефективною. Чоловічеське общество существує, тому що люди ще способні допомагати друг другу. И задача таких организаций, как Join, своим примером показывать, что эту способность нужно изо всех сил сохранять, развивать и делать так, чтобы каждый человек, попавший в беду, обязательно почувствовал плечо друга. У останній день Великого єврейського свята Хануки головний раввин Харкова нагадав, що ми всі повинні творити добро. А Joint може стати для нас гідним прикладом. Не треба чекати, що організація нас допомагає. Організація – це має бути наш прем'єр. А ми, кожен з нас, має принести той вклад для того, щоб зробити цей мир краще. Поздравляю з Joint 100 років, дай Бог успіх і самого-самого хорошого. З праздником Хануки! Завжди все, що зв'язане з Майданом, очень радует. Всегда очень яркие, очень трогательные мероприятия здесь проходят. Благодійна організація Joint планує ще багато корисних проєктів у найрізноманітніших сферах соціального життя. Найголовнішим своїм здобутком за 100 років вважає набутий досвід та подяку мільйонів людей. Чого тільки не було цього дня на центральній площі Богодухова. Продавали й купували, співали, танцювали, пригощали польовою кашею та салом. Одним словом – ярмарок. Передноворічний ярмарок влаштували у Богодухові. На площі біля районного будинку культури свою продукцію за акційними цінами пропонували фермерські господарства та підприємства харчової промисловості. Тут можна було купити продукти харчування, корми для домашнього господарства і ялинки. Якщо ви пройдетесь, подивитесь по цінам, то ціни вас приємно вразять, тому що вони мінімум на 20% менші, ніж ті, що в магазинах, на ринку. От тому такі ярмарки на Богодухівщині традиційно користуються великим попитом. Ярмарок для Богодухова уже традиційний, проводиться щороку. Жителі міста дуже задоволені, що мають змогу купити продукцію без посередників, але хочуть, щоб її асортимент розширився. Хороший, все є. Є м'ясо, сало. Дешевше, дешевше, печенка 25, а на базарі не знаю скільки, на 35 или 50. У деяких продавців крам розібрали менше, ніж за годину. Наприклад, у реалізаторів продукції з фермерського господарства «Промінь», що у Губарівці, олії не залишилося уже через 5 хвилин після старту ярмарку. Ми продавали олію, продавали мед, продавали пшено, гречану крупу, пшеничну крупу, ячневу крупу. Мабуть, за того, що дешеві ціни у нас були, набагато дешевші, ніж у магазині і на базарі, тому ми швиденько розпродалися. Ярмарок допоміг багатьом покупцям не тільки зекономити на новорічному столі, а й придбати екологічно чисті продукти. Новорічні ціни, шпротики в нас 11 гривень, шпротики вироблені з натуральних копчення, ми виробляємо шпротики, у нас все натуральне на виробництві. Продавали по ціні нижче риночної, процентів на 15. А м'ясо у нас натурально, корма натуральні. Щоб передноворічний ярмарок був веселішим, для його відвідувачів підготували концерт та лотерею. А керівництво електромеханічного заводу пригощало усіх смачною польовою кашею та бутербродами з салом. Кашка, давай, Юлька, давайте, Юлька, чайки з кашею, пожалуйста. Спасибо. На здоров'я, дівчина. Мало радості, мабуть, у населення в даний момент йде війна. То, що змогли хоча б чуть-чуть, даби люди пройшли, почувствовали ту хоча б маленьке тепло, яке ми можемо їм предоставити. Організатори ярмарку розповіли, деякі господарства кошти, виручені від продажу своєї продукції, відправлять на підтримку нашої армії. Щиро, від душі вітаю усіх нас з новим етапом у житті нашому і нашої держави, наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Рік, що завершується, був непростим і нелегким для України і нас, її народу. Революція Гідності, спроби наших недругів і заздрісників позбавити нашу державу здобутої незалежності, на щастя, зрештою, розбудили українців від кількастолітнього сну, згуртували нас, надали нам силу усе перебороти і в майбутньому стати заможною, культурною і суверенною європейською державою. І бажаю, щоб 2015-й приніс нам мир, спокій, справедливість, здоров'я, радість і впевненість в завтрашньому дні. Успіхів вам, мої богодухівці та всі слобожанці, благополуччя і любові до рідного краю, до нашої вітчизни, до своїх рідних і близьких. З Новим роком, з Різдвом Христовим, хай береже вас доля, хай допомагає нам Бог побудувати і зберегти для нащадків сильну, незалежну, багату державу. З Новим роком! На цьому ми з вами прощаємось. Ендрю Орхол відзначив якось. Кажуть, час все змінює. Але насправді це робить не час, а ми.